let it bang, bang. Друзі, вітаю. 13 листопада. Слава Україні. Героям слава. І так, друзі, просили показати, яка модифікація мотора для перекачки сиропа, котрий ми використовуємо. Мотор конкретно не предназначений для цих целей. Це мотор для води, ну, а ми ним користуємося. Машенька покаже зараз його параметри. Ну і ми продемонструємо, як він працює. Ми вже його випробували, вже першу партію звареного сиропу перелили по трасі. Покажи трасу. По трасі в ємкостя для зберігання. Це зараз вже друга. В порівнянні з водою, звісно, що потужність його втрачається. І якщо воду він ну, буквально так і практично кончилася, з цукровим сиропом і таким доволі густим, він, звісно, що справляється трошки важче. Тут в нього в характеристиках написано від 400 до 1000 літрів в минуту. В зависимості від висоти, толкаємої жидкості і тому подібне. Ну, доволі і так це все скоро працює. Вчора воно зварилося, ми після чого провели пастеризацію, я тут проводив п'ять опити, там не дивіться, воно розобрано. Як зараз це виглядає? Отак виглядає готовий сварений сироп. І зараз я буду включати мотор в розетку. Машенька, демонструй, як воно буде. Ага, чекай, прошу вибачення, екранок не відкрив. Яка взагалі процедура? Ми так все встановили, що отут є уклон на цей склон. Для того, щоб коли все воно потягне, звісно, що якась часть в самій трубі залишається. Так як вже той коли кінчається, ці залишки йому ну, неможливо потолкати до кінця траси. І після того, коли все залишається, виключаючи мотор, ми просто через цей сливочний краник зливаємо залишки. Це, грубо говоря, залишається в нашому випадку біля одного відра сиропа. Ну і що, буду включати. Бачимо, як він швидко. Доволі швидко воно йде, але з водою набагато йшло скоріше. Характерний такий звук, що воно тягне прямо аж не як вода просто. А, ну, слышно, я думаю, камера передасть. Ну, все рівно, це набагато скоріше, ніж це треба було би зливати краником в відро, після чого воно сите. Переливати і тому подібне. По-перше, розвели би багато срачу, так як накапали як тут, як там, ємкостя були би теж, скажімо так, грязні. Після чого, ну, так, в будь-якому випадку, нам подобається краще. Так же зробили, якщо бачите, під сиропом, самий стік води ми ізолювали отакою шайбою. Це нам продемонструвала робота, коли ми працювали з водою, за рахунок того мощного насоса у нас образовувалася велика воронка, що не дозволяло нам ну, забирати воду, так як просто-напросто він тягнув воду. От так, зараз воно дососало залишки, і все, воно зараз вже перестало, так як ну, пол трошки нерівний, тут вже дотолкало, ми ще так трошки воно крутить само по собі, після чого виключаємо насос. І залишки трішки вернулися. Хоча зараз можна ще раз включити, може якусь часть воно опять нам пошле. Mm-hmm. Ну і бачимо, опять став. Ну давай. Ну, от стільки залишилось. Uh-huh. Ну, тут, мабуть, буде трошки більше, ніж одне відро, може півтора відра. Uh-huh. Ну, хоча, подивимося. Uh-huh. Отак це, друзі, виглядає. Отак ми працюємо. Після того, от бачимо, що от зараз він такий мутний. Ну, все за рахунок того, що його зараз мотор наситив воздухом.
І ну, хтось подумає, що то недомішаний сироп. Ні, це не так, це просто, що він зараз насичений воздухом. Угу. Зараз я вам ще продемонструю кінець траси, де знаходиться ну, ємкостя для сиропу. Нормальна пауза. І так, друзі, отак виглядає кінець траси. Тут, значить, свисає траса по, ну, з потолка і прямо в ємкість. Стоять на даному етапі дві ємкості. Ну, планую більше. Планував, мабуть, 4 ємкості, щоб одні над других стояли. І, ну, що, якщо вже готуватися до сезону, то щоб було приготовлено. Отак воно перетекло в ємкість. Зараз тут показано практично 700 літрів, по моїм підрахункам, не знаю, зараз тут темнося, ну бачимо, да. По моїм підрахункам в тій ємкості 350 літрів, ну тут бачимо, що не повні 700 літрів, так як, ну, після кожної закваски залишається одно відро. То відро ми потім сюди не зливаємо, а просто залишаємо вже відразу в відрові, для, ну, щоб 100 раз не переливати. По великому рахунку так і є. Ємкість у нас виходить 1000 літрів туй, з розрахунку, що три такі закваски в одну ємкость, це 1050. Так як трошки не доливається, ну якраз буде десь 1000 літрів за три закваски. Також, друзі, мене дуже цікавило, після того, як ми зварили сироп, чи пройшла сама інвертаза. Інвертаза чи пройшла. Я не міг зрозуміти, як це перевірити, так як в звичайному сахарному сиропі це звичайний цукровий сироп, а глюкозо-фруктозний сироп – це вже зовсім інакша річ, котра, ну, якось хотілося для мене її перевірити. Я зв'язався з фірмою, вона мені порекомендувала купити в аптеці смужки, тест смужки для перевірки глюкози в мочі, скажімо так. Вона перевіряє глюкозу в мочі. Ну, така, скажімо, тест-смужка. І вони мені порекомендували в готовому сиропі перевірити наявність глюкози. В звичайному сиропі, щоб для наглядності було зрозуміло, і вже в готовому сиропі. І що мені продемонструвало? Звичайний сироп, який тільки зварився, і без додавання інвертази, смужка залишалася, забарвлення її не змінювалося. Це говорило о тому, що там глюкози зовсім нема. А в нашому вже сиропі смужка змінювала максимально темний колір, демонструючи, що глюкози в цій концентрації максимально висока, ну, яка могла продемонструвати нам смужка. Так що, якось так, значить, інвертаза проходить добре, варимо добре, густина суперова, це нам дозволить, скоріше за все, добре зберігати і потім літом користуватися. Все, друзі, на цьому буду завершити. А, зараз ще зайдемо, подивимося, скільки залишилося в ємкості. Відро чи трошки більше. І так, друзі, от стільки залишилося. Відро з половиною залишилося сиропа після того, як стекло залишки, що не зміг дотолкати мотор. Ну, та й все. От така от у нас процедура. Все, на цьому буду завершувати. Слава Україні!